Привіт, мене звати Тетяна, і буду я вам сьогодні розказувати про свій завершений джемпер, безіменний джемпер, який я в'язала зі своїм візерунком, зі своїми розрахунками, і в'язала його протягом року. Точніше, його почала весною минулого року, потім він в мене лежав і чекав на сезон, і цієї зими я його завершила. Плюс весна. В цьому відео я розкажу про конструкцію і свої приблизні розрахунки для цього светра. Також я розкажу про матеріали, про мій процес і про висновки. От в мене є питання, як правильно називається японське плече? Бо я все кажу японське і японське плече, але кажуть, що це не зовсім правильний термін, і закордонні блогери взагалі не вживають такого терміна. Кажуть європейське плече, але європейське плече мені теж якось так чужорідно звучить. Не знаю, я просто його ще не засвоїла. І як варіант, ні вашим, ні нашим можна його назвати ще діагональним плечем. І знаєте, мабуть, я буду казати діагональне плече, але дивіться, якщо я помиляюсь, якщо я несу маячню, ви мене виправте, будь ласка, тому що я не всезнайка. Всезнайка – це негативний термін. Загальні моменти по цьому виробу – це так зване діагональне плече, згори донизу, безшовне, з візерунком. Я його придумала, але ви розумієте, що це не унікальна річ, десь вона могла десь уже в когось в голові промайнути. Тут є скорочення рукавів до рівня манжети. Тут є звичайна резинка 1х1 і італійське закриття петель. А детальніше про ці всі штуки я вам розкажу на столі. З самого початку мені треба було знати початкову кількість петель, іншими словами, ширину горловини по спинці. Я поміряла свою шию, поділила її на пі, і це приблизно діаметр моєї шиї. Плюс я до цього діаметра додала 2 рази по ширині обробки. В моєму випадку це 4 см, тобто я ще додала 8 см до діаметра своєї шиї. Таким чином я отримала ширину горловини без обробки. Перевела її в петлі. Я зробила з кожної сторони по 4 петлі лицьових, як обробку краю, декоративний елемент, але він ще і функціональний. Після цього я почала в кожному ряду додавати по петлі з кожної сторони в кожному ряду, в лицьових і у виворітних. При цьому я робила ще вкорочені ряди по самим плечовим лініям, для того, щоб японське плече не було занадто стягнуте. Коли ми просто додаємо петлі вздовж цих ліній і більше нічого не робимо, то полотно потім таке доволі стягнуте. Така стягнута лінія плеча, і від неї майже віялом розходяться петлі. Ви, мабуть, бачили таку картину. Якщо прив'язувати вільно оці петлі плечової лінії, то, можливо, ситуація не така погана, але деколи буває, що прямо ж зовсім воно стягнуте. Все це плече. Мені не хотілося такий варіант. Я вирішила собі трошки подовжити ту саму лінію плеча. Я колись вам розказувала про те, як я це роблю. Було у мене відео, я дам посилання. Якщо коротко, то на початку ряду я роблю вкорочений рядочок. Тобто лицьовий ряд, я йду, прив'язую ці свої 4 петлі обробки плечової лінії. Після того я повертаюся, роблю вкорочений ряд довжиною на 3 петлі, розвертаюся і після цього вже
додаю петлю нову, іду до кінця ряду. В кінці ряду я додаю ще одну нову петлю і пров'язую цю свою плечову лінію, без пригод. Потім у виворотному ряду я вже пров'язую петлі обробки, 4 свої петлі і повертаюся. Роблю маленький вкорочений рядок на 3 петлі і розвертаюся після цього і в'яжу вже до кінця, додаючи нову петлю. Після цієї лінії іду до кінця, додаю нову петлю і пров'язую петлі лінії. І ситуація повторюється. Таким чином я додаю 2 запасних рядочка вздовж цієї лінії протягом 2 рядів. Ну, виглядає це отак. Це доволі нормально виглядає. Можливо, вас буде лякати те, що прям занадто багато вкорочених рядів, але воно виглядає, як на мене, нормально. Є різні способи формування японського плеча, багато різних способів. В даному випадку я використала саме цей. На рахунок висоти кокетки, я рахувала об'єм грудей поділити на 4, плюс свобода облягання певна. Я вже точно не пам'ятаю, якими були мої цифри, але це все доволі суб'єктивно. У мене це в районі десь 26-27 см, тому що я хотіла вільнішу посадку. Загальна ширина – це в мене Х рапортів, яка в сантиметрах буде дорівнювати об'єму грудей плюс свобода облягання. Я бажану ширину перевела в петлі, заокруглила до числа кратного моєму рапорту, це 15 петель, і отримала фінальну ширину. Я додавала петлі перед з'єднанням переда і спинки, це заокруглення пройми, буквально 3 петлі додала з кожної сторони. І тут в мене є кількість рапортів, плюс 3 петлі симетрії, плюс край із 3 лицьових петель і краєвої петлі. По суті, 4 петлі з одної сторони, з іншої сторони, враховуючи краєву, це в мене такий декоративний край. Після цього я перейшла до лівого плеча. Я набрала петлі вздовж цієї лінії. Оскільки тут в мене є візерунок, я старалася його вже не чіпати, не робити скорочень петель для ідеального кута японського плеча. Дуже часто дівчата скорочують петлі вздовж цієї лінії, щоб прибрати оцей кутик. Я вже нічого не скорочувала, тому що так би я порушила візерунок свій. Я вирішила залишити візерунок, але зробити посадку простішою. Отже, я певну кількість рядів в'язала візерунком, туди-сюди, поворотними рядами, без змін. Сантиметра 7, мабуть, я прив'язала. І після цього я почала додавати петлі для горловини. Показую вже з цієї сторони. І я додавала спочатку в кожному другому ряду, в кожному лицьовому ряду, а потім я додавала в кожному ряду для кращого заокруглення, вписувала відповідно візерунок в свою нову кількість петель. Коли я закінчила додавання петель для горловини, я відклала ці всі петлі на тросик і зайнялася правим плечем. Праве плече я в'язала таким самим чином лише в дзеркальному відображенні. І після того, як я закінчила формувати горловину, я додала ще петлі для центральної частини горловини і з'єднала 2 частинки переду в одне ціле. Після цього я прив'язала до певної довжини. І відповідно, як і зі спинкою, фінальні мої ряди я додавала по петлі в кожному другому ряду для заокруглення горловини, щоб отримати ще один рапорт по боковій лінії джемпера. Як ви бачите, у мене тут немає накидів з боку, тут немає накидів. І також по боковій лінії оцей аран, він в мене без накидів. Я вирішила зробити так. Я боялася, що накиди розтягнуться, втратять форму. Стосовно рукава, я взяла свою щільність, яка в мене була, і перерахувала співвідношення петель до рядів в 10 см. У мене це значення було дуже близько до одиниці. За рахунок кіз щільність відносно така щільна, і кількість петель трошки менша за кількість рядів в 10 см. Я набрала петлі вздовж лінії пройми з частотою 1 петля з одного ряду. Я не намагалася влучити в певне число, я просто набрала, як набиралося. І вже в наступному ряду я відкоригувала кількість петель так, щоб вона була кратна візерунку. Мені здається, що в наступному ряду я додала 5 петель, тому що мені було ближче у верхню сторону додати. Якби мені треба було скоротити, я би скоротила в наступному ряду кількість петель потрібно. І після цього я в'язала вже візерунком. При цьому я робила скорочення вздовж нижньої лінії рукава. Тут в мене був початок ряду умовний. Намагалася вписати ці скорочення у візерунок. Мені здається,
Нічого такого страшного в тому, що він тут трохи недолугий, можна сказати, але це ніхто не бачить. І все-таки я хотіла звузити рукав до рівня манжети. Я порахувала кількість рядів, які мені потрібні для того, щоб зв'язати певну довжину рукава до манжети. У моєму випадку це було в районі 35 см. Я порахувала кількість петель, які мені треба скоротити до рівня манжети. Сантиметри перевела петлі, і кількість рядів, які мені потрібні, я поділила на кількість петель, які мені треба скоротити, плюс я це ж значення помножила на 2, тому що я скорочувала в одному ряду не одну петлю, а 2 петлі з кожної сторони від початку ряду, і таким чином я отримала інтервал, з яким я скорочувала петлі. Це доволі стандартна схема розрахунку скорочень для звуження рукава. Знаєте, якщо взяти загальне враження від цього проєкту, то щось не те мені, або горловина в мене тут занадто під шию. Я перев'язала її трохи, я могла її закінчити на пару рядів раніше. З іншої сторони, якщо я її розпущу, то я розпущу. Розпустити я завжди встигну, я ще поношу те, як є, і вирішу уже. Пробувати змінити чи залишити як є. Також довжина, прямо розігналася я з довжиною. Мені здається, що тут би краще йшла коротша довжина, весняна така версія, ажурчик. Мені не дуже хотілося такого довгого виробу, проте я його не міряла. Я міряла тільки стрічкою сантиметровою, і щось мені здалося, що все окей, що, це все нормально по довжині, і зараз ще я бахну резинки, і все буде чікі-пікі, але після того, як я закінчила резинку, яка би ремувалася із манжетами, таку доволі довгу, тут сантиметрів 8, виявилося, що мій джемпер занадто довгий. Але давайте так, я перш за все розкажу про матеріали. Використовувала я ангору 60, знову ж таки, я часто використовую цей матеріал. Тут 60% ангори, бідних нещасних кроликів, і 40% нейлону. Метраж цієї пряжі 700 метрів на 100 грамів, і я в'язала в 2 складення. Мій метраж був 350 метрів на 100 грамів, і в'язала я це на спицях 4,5. Політ був нормальний з цією пряжею, проте в мене щось із роками виробилася алергія до пуху. Або я почала на це звертати увагу, тому що перший рік мого знайомства з ангорою я прям маніакально в'язала і отримувала задоволення. У мене тут кицька дивно поводиться, нюхає. Нюхає, значить, щось нечисто. Так. А останнім часом, останні півроку, мабуть, навіть трошки більше, в мене почав закладати ніс від цієї ангори. Мабуть, це якась алергія в мене на цей пух, плюс фізичні подразнення. Плюс в кімнаті були відкручені батареї, і це зменшує вологість повітря. Це не дуже добре для моєї дихалки, у мене і так дефект, перегородка зміщена. Дихати зовсім було непросто під час роботи з ангорою. Під час носки вроді нормально. Мабуть, ВТО трошки його заспокоїло, цей матеріал. Ангора вже почала мене трошки відштовхувати, на жаль, тому що матеріал хороший, правда. Шкода кроликів, як я вже казала. Є ще багато інших пряж, і я їх спробую. Плюс літо на носі. Сам колір мені подобається. Я вважаю, що це якраз той самий рожевий, який мені пасує. Як то кажуть, рожевий пасує всім, просто треба знайти свій відтінок. Я вважаю, що це той самий ідеальний відтінок рожевого. Ви можете сказати, що це ніякий не рожевий, з натяжкою це рожевий. Тут є суміш червоного і синього, трошки сірого. Він не такий холодний, як деякі рожеві, скоріше такий до нейтрального. По насиченості він теж підходить до моєї зовнішності. Мені подобається цей колір, і я вважаю, що він мені пасує. Якщо ви вважаєте, що він мені не пасує, напишіть. Я якби не ображаюся на зауваження. Всі корисні зауваження я беру до уваги. Це нормально. А люди помиляються, люди можуть не бачити певних речей. Посадка, як я вже казала, щось не зовсім те, чого би мені хотілося, але я завжди можу розпустити, скоригувати довжину чи комір. Це не проблема. Я даю цьому светру тест-драйв, ангора в повітрі уже. Я тіскала цей клубок, і пухи піднялися в повітря, мені не треба було цього робити. Спиці я використовувала 4,5, металеві спиці. І мені здається, що 4,5 ідеально підходять для такого повітряного ангорового светра, який розпушується
пушки, вони перекривають, можливо, цю занадто вільну щільність і створюється ідеальний, як на мене, ефект. Ангорові светри не мають бути дуже щільними. Процес йшов добре. Була пауза на етапі горловини. Я спочатку занадто швидко почала додавати петлі для горловини. Таким чином, моя горловина нібито стала менш глибокою. Я вчасно зупинилася. Я зв'язала одну пілочку, я другу пілочку вже в'язала і тоді вже зупинилася. Перший раз я не вгадала з глибиною, другий раз вже вийшло добре. Ця глибина мене влаштовує. Мене не влаштовує обробка горловини. Я щось занадто багато прив'язала раїв. Я потрапила в тупик із глибиною горловини, мені треба було краще придивитися, поміряти, поміркувати. Тому цей процес стопанувся, я переключилася на щось інше. Як не як я в'язанням перекриваю свій стрес, тому мені обов'язково треба мати якісь бездумні проєкти. І якраз настало літо, якраз настала потім осінь тепла, і настала потім зима. І лише зимою я повернулася до цього проєкту. Я вже взяла, сіла, розрахувала. Другий варіант горловини в мене вийшов добре. І я погнала, тому що я не перший раз роблю таку конструкцію. Проте цього разу всі свої розрахунки я занесла до Excel-таблиці, щоб можна було повторно використовувати. Плюс я хотіла, щоб там були доволі зрозумілі і чіткі формули. Певні моменти я ще не продумала до кінця, я то зв'язала, так, але універсальної формули, наприклад, для глибини горловини я не придумала, тому що горловина йде не зовсім вертикально, вона йде під кутом, як японського плеча, від спинки відходить. Зі сторони спини і зі сторони переду там так само не надто зрозуміла ситуація. Тому треба ще раз сісти і прикинути, як воно має бути правильно. Я спочатку хотіла цю Excel-ку розмістити у публічний доступ, проте вона не надто робоча, вона специфічна, лише я її розумію. Загалом светр вийшов легкий і теплий. Він довгий доволі, 66 см, і широкий, 57 см. Це півохват цього светра, повна ширина 114 см, по вазі 361 грам і по метражу 1300 метрів. Як ви бачите, що він доволі легкий на свої розміри, і це мені подобається. Коли погода холодна, він мене не кусає, я в ньому себе добре почуваю. Тут в мене в кімнаті зараз десь градусів 17, може, якщо не 16. Для мене це якраз суперовий одяг для такого середовища. Тому я думаю, що він буде носитися. Єдине, що я можу переробити ті моменти, про які я вже говорила, довжину і горловину. Тобто я ставлю цьому виробу 8 із 10, в нього є шанс на експлуатацію, це не якась така річ, яку би я не носила часто. Він доволі швидко вдягається, доволі гарно під все підходить. Ну, під що він підходить? Під штани він підходить. Ну, може виглядати з-під короткої куртки, але я вже планую його носити без куртки, мабуть, або під довгу куртку. Я рада, що я нарешті його закінчила, тому що пройшов майже рік. Я би мала вам розказувати про якісь халепи, але у мене, крім горловини, особливо халепів не було. І це, мабуть, все. Дякую вам за увагу. Ще якось побачимось. Бувайте!